У жовтні 2018 року відзначає 20-річчя діяльності колектив державного підприємства «Сумський експертно-технічний центр Держпраці». Тут не виробляють промислової продукції у прямому сенсі. Однак ось уже два десятиліття колектив госпрозрахункового підприємства успішно виконує ряд важливих функцій. Технічна експертиза, технічна діагностика, випробувальна лабораторія, психофізіологічна експертиза і професійний добір працівників, оцінка відповідності, експертні висновки для отримання дозволів на проведення особливо небезпечних робіт і навчання з охорони праці. Всі ці напрями експертної діяльності Сумського центру регламентовані чинним українським законодавством про охорону праці. Сумський експертно-технічний центр входить до Науково-технічної асоціації підйомні споруди та Українського товариства нейроінюмного контролю і технічної діагностики. Є уповноваженою організацією з перевірки устаткування підвищеної небезпеки. Це сьогодні, а 20 років тому почали з нуля. Раніше такої системи експертно-технічних центрів не існувало. І в зв'язку з скороченням Державної служби Держнагляду охорони праці було вирішено створити госпрозрахункові експертно-технічні центри, як називали, для науково-технічної підтримки державного нагляду. Ну і в кожній області така структура була створена. Вручили мені таке посвідчення в Харкові, східне тероправління. І сказали вперед, а що я буду робити? Розберетесь на місці. Нормативної бази ніякої не було, ноль. Матеріально-технічна база – ноль. Оце єдине посвідчення і більше нічого. Нас ніхто не знав. Більше того, і ми толком не знали, що ми маємо робити. Але вже наступного року нова служба на Сумщині повністю відповідала вимогам чинних нормативних документів для проведення робіт з технічного діагностування підіймальних споруд та об'єктів котлонагляду, навчання з охорони праці та експертизи проєктної документації. Формуючи професійні кадри нової служби, паралельно і теж самотужки створювали бази даних в різних напрямах виробництва. Сьогодні, маючи заслужено високий професійний статус, колектив експертно-технічного центру тісно співпрацює з київськими та харківськими профільними науковими інститутами. Якщо попадає висновок Сумського ЕТЦ, оцінка одна з найвищих. В нашому ділі межі нема і не має бути, як говорять, що для чого ми, для науково-технічної підтримки державного нагляду. Основне завдання для колективу центру – науково-технічна підтримка державного нагляду за промисловою безпекою, охороною та умовами праці на промислових виробництвах, заохочення і вимоги до керівників і власників промислових підприємств Сумщини дбати про безпечні умови праці своїх працівників на виробництвах. Діюче законодавство про охорону праці вимагає насамперед від роботодавця, а це власники підприємств, організацій, установ, і фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю. Це, насамперед, належне утримання будівель, споруд, виробниче обладнання та устаткування, а також моніторинг за їх технічним станом. Саме з метою визначення їх технічного стану для подальшої безпечної експлуатації замовнику, нашим потенційним клієнтам, необхідно лише тільки прийти до нашого підприємства, якщо, звісно, у них є в експлуатації зазначене устаткування, котли, посудини, крани, там, підйомники, ліфти, які вже відпрацювали граничний термін, прийти до нас після експертних робот, які виконує наш центр, отримати висновок експертизи. І, власне кажучи, або на підставі висновку продовжувати далі працювати з цим обладнанням, або навпаки вивести його з експлуатації. Спеціалісти, що працюють в експертно-технічному центрі Держпраці, крім диплома про технічну освіту і власного виробничого досвіду, проходять спеціальне навчання, щоб отримати посвідчення експерта технічного з промислової безпеки. Як показує практика, коли наш експертно-технічний центр за участі наших експертів проводить експертизу стану охорони праці на підприємстві,
то, як правило, під час цієї процедури виникають дуже багато питань, пов'язаних з загальним станом охорони праці. І саме під час обстеження підприємства роботодавці і приводять всю систему управління охорони праці до належної якості. За два десятиліття діяльності в експертному центрі створили достатньо потужну матеріально-технічну базу. Мають атестовані та акредитовані лабораторії. Прилади і устаткування дозволяють виконати різні види експертиз. Стаціонарна лабораторія, і зараз ми знаходимося біля ділянки лабораторії, на якій проводиться руйнівний контроль зварних з'єднань. Дана машина – це предназначена для опробування зварних з'єднань. Далі теж для механічних випробувань розташований твердомір стаціонарний. Крім того, у нас є обладнання для випробування тканин і пластмаси. Крім того, у нас ще є там далі ділянки для випробування тиском, для випробування для електровипробувань і ділянка для проведення електромагнітної сумісності. Відбираємо або виготовляємо зразки, проводимо випробування зварних з'єднань тут на зразках. Також тут на зразках ми проводимо випробування для своїх потреб, для потреб лабораторії. Надзвичайно актуальний вид діяльності для фахівців Сумського експертного технічного центру – це інструментальний енергетичний аудит. Тепловізор, пірометр, вимірювач теплового потоку і вимірювач теплового опору огороджувальних конструкцій. Вони допомагають знайти золоту середину, застосувати ефективну технологію для виконання повного комплексу робіт і реально заощадити кошти на скорочені споживання енергоносіїв. У колективі лабораторії експертно-технічного центру обладнання придбали, персонал навчили і напрацювали досвід у цьому напрямі діяльності. Фахівці нашого центру зараз готові надавати послуги з енергоаудиту, з розробкою енергозащаджувальних заходів, з їх техніко-економічним обґрунтуванням і оцінкою їх впливу на навколишнє природнє середовище. В українському законодавстві понад 150 видів професійної діяльності, що вимагають обов'язкового професійного добору працівників. Це виробництво з монотонними умовами праці або ж професії, пов'язані з екстремальними чи стресовими ситуаціями. До таких належать водії наземного, підземного, залізничного, водного і повітряного транспорту, люди, що працюють на висотних верхолазних роботах, у будівництві, металургійній та нафтогазовій промисловості. Всі вони повинні мати спеціальні сертифікати на професійну придатність. У Сумському експертно-технічному центрі мають ліцензію Міністерства охорони здоров'я України на право проводити психофізіологічну експертизу за 17 параметрами стану організму працівника і позиціонують її як один із ключових напрямів своєї діяльності. В першу чергу в професійному доборі зацікавлені самі працівники та їх роботодавці, тому що це, по-перше, знижує ризик травматизації на виробництвах, це знижує ризик виникнення аварійних ситуацій, якихось техногенних катастроф. Проведення експертизи – це не тільки бажання самих роботодавців, це методики, які законодавчо у нас підтверджені. По факту, десь, мабуть, 70% всіх працівників, які повинні бути забезпечені проходженням психофізіологічної експертизи, вони її проходять. За минулий рік у нас було 2700 працівників, які пройшли експертизу. Майже 10% – це 222 працівника були за результатами відсіяні. Вони були не допущені до проведення певних видів робіт, тому що за своїми психофізіологічними якостями вони не підходять для виконання певних видів робіт. Тому, якби цієї експертизи не було, то ми б по факту за рік мали б 222 некомпетентних працівника, які могли підвищувати аварійність на виробництві. Навчання з охорони праці – це окремий потужний напрям роботи експертно-технічного центру. В добре обладнаних класах досвідчені спеціалісти практики роз'яснюють зміни у законодавстві про працю, надають методичні рекомендації, допомагають запровадити у промисловому секторі Сумщини принципи безпечної експлуатації будівель і споруд
та безаварійних і безпечних умов праці на кожному підприємстві і кожному робочому місці. Наш навчальний центр проводить навчання посадових осіб, фахівців та спеціалістів за різними напрямками. Це і загальні питання охорони праці, і відповідальні за безпечну та надійну експлуатацію будівель і споруд, різні нормативно-правові акти щодо виконання робіт підвищеної небезпеки згідно вимог чинного законодавства України. У нашому центрі всі викладачі – це висококваліфіковані спеціалісти своєї справи, що мають великий виробничий досвід, який вони передають своїм слухачам. Ми постійно розширюємо спектр своєї діяльності, впроваджуємо нові напрямки навчання. Наприклад, нещодавно ми почали проводити навчання з правил безпечної експлуатації електроустановок з присвоєнням групи з електробезпеки. Завдяки цій щоденній роботі протягом усіх 20 років сьогодні наш центр займає лідируючі позиції серед інших навчальних центрів Сум та Сумської області. І я вітаю з ювілеєм і колектив експертно-технічного центру Держпраці, і всіх наших партнерів. Ми робимо разом спільну справу. У вересні 2017 року, відповідно до наказу голови Державної служби з питань праці, державне підприємство «Сумський експертно-технічний центр Держпраці» очолив Микола Ільченко, уродженець Сумщини, депутат Сумської обласної ради, досвідчений менеджер-управлінець з великим досвідом роботи на відповідальних посадах у державній службі, сфері місцевого самоврядування, в системі Антимонопольного комітету України. Стиль роботи колективу Сумського ЕТЦ під його керівництвом прагнемо відповідати викликам часу і бути попереду процесу, формувати попит на нові послуги і експертні дослідження. І все це в підсумку для збереження здоров'я і життя людей на їх робочих місцях. Створення безпечних умов праці, збереження життя та здоров'я людей – це перш за все повноцінні, здорові, заможні українські сім'ї. І це та головна мета, над якою працює наш колектив. І це головна стратегічна мета любої цивілізованої держави. І ці положення якраз передбачає Конституція України як основний закон нашої держави. А ми, як державні представники нашої країни, забезпечуємо виконання гарантованих Конституцією положень стосовно охорони праці. Вітаючи колектив з ювілеєм, хотів би побажати, перш за все, щоб всі ті політичні, соціальні, економічні реформи, які вже багато років відбуваються в нашій державі, були не заради реформ, не заради руйнації, а заради отримання позитивного результату з метою підвищення рівня та якості життя людей. Тому що наше підприємство потерпає від цих непродуманих, іноді нерозумних економічних і політичних експериментів. Друге моє побажання – це все ж таки, щоб держава в кінці кінців цінувала всіх тих, хто їй слугує, хто все своє життя присвятив державній справі. І, звичайно ж, хотів би побажати, щоб кожен з нас привів у відповідність все те, що відбувається навкруги зі своїм внутрішнім світом, і при цьому почував би себе комфортно, почував би себе зреалізованим і щасливим, йдучи на роботу, відчував би гордість і повагу за свій колектив і за свою державу. Поздравляючи вас, шановні колеги, і всіх ветеранів, які віддали частину свого життя цьому колективу, хотів би також побажати, нехай злагода та достаток панують в ваших оселях. З ювілеєм! 20 років для людини – це ніби й не вік, але для підприємства – ціла епоха. Основа центру – колектив, експерти технічні, унікальні люди. Всі інновації і технологічні зміни на підприємствах Сумщини відбуваються не без їх участі. І вони у своїй справі впевнено йдуть вперед, за великим рахунком, продовжуючи в часі важливу місію – знижувати травматизм, вдосконалюючи безпеку виробничих процесів. З надією на майбутнє!